Вже не вперше ми нагороджуємо наших партнерів та спонсорів, які допомагають нам проведення спортивно-масових заходів в місті Тернополі. Власне, вони долучаються як фінансово, так і подарунками різноманітними, так і загалом підтримкою в проведенні спортивних заходів. Власне, в нас є близько 25 в нас компаній, які нам допомагають. В тому числі в нас ще є 10 волонтерів, які практично допомагають нас на всіх заходах і допомагають нам у проведенні. Загалом 34 наших партнера, лауреата, назвемо так, ось серед них і компанії, і особисто люди.